Усім великий привіт у новому відео. Я в магазині Second Hand. Сьогодні останній день завозу, 49 гривень за кілограм, вінтажна сумка, гобелен і шкіра. Є незначні потертості, немає довгої ручки і контрольне зважування. Сумка заважила 61 гривню. Я повернулася в ящики, вони були практично порожні. Останній день і сподіватися щось знайти класне. Мало, але буває так, що я знаходжу і полюю саме. В останні дні притримуюся такої тенденції і полюю за люксовими брендами, за преміум, за якимись нішовими брендами, тобто за такими вершками брендів. А мас-маркет мене не цікавить, хоча деколи щось якісне, німецький мас-маркет, іспанський можу взяти, які ближче до преміум. Було багато чоловічих хороших піджаків, французьких брендів, різних німецьких брендів, тобто європейських. Бачу, що можна сьогодні буде поритися, можливо, я щось знайду цікаве. Чоловічих сорочок теж було дуже багато. І я побачила багато хороших брендів, якісних сорочок, але я просто трішки подивлюся. Цей бренд, до речі, останній час я почала знаходити. І це копенгагенський, данський бренд, заснований в 73-му році, саме чоловічого одягу. Сорочки досить по високих цінах продаються в місцевій валюті, і називається цей бренд Матінік. Так, від Марко Поло сорочка непогана. Ну, я так не буду детально передивлятися чоловічий одяг, щоб встигнути щось подивитися жіночі. Пішла дивитись взуття, деколи мені щастить. Ну, на взуття в цьому магазині, як правило, мені не щастить. Можливо, його тут менше є, а можливо, розбирають. Від Навебут єдине, що привернуло увагу ось цей бренд, це шкіра, швейцарський бренд був. А тут в кольорі фуксі є такий подовжений блузон, я зразу побачила хорошу якість. Це німецький такий до преміум сегменту бренд. Більше вважаю, що це мас-маркет, але він дуже хороший, в складі кропива. Льон 17 гривень лише заважив цей такий якби жакет, якби блузон, так, від французького бренду Суєві Парі. Це такий французький преміум вказано, хоча мені якість не дуже подобається в цього бренду, але там і ціни високі. Чого сьогодні не відкрилося з цінами? Сторінка минулих разів я бачила, заходила, тут від 100 євро коштує річ. Я вже трішки щось взяла, буду передивлятися, час від часу включаю камеру, немає можливості постійно з включеною камерою ходити, тому деякі речі не попадають в ефір мої знахідки, на превеликий жаль, тому що обмежено по часу і хочеться все ж таки щось швиденько знайти, тому що коли я буду так собі ходити, то від Рейкорд багато ось таких джамперів і два попередніх дали усадку від неправильного прання, була вовна, багато нонейм, багато мас-маркету, але я бачу, що багато непоганих брендів, чоловічий був джемпер. Рада, що я сьогодні не пропустила, так би сказати, свої походеньки, тому що я вже дещо відклала, ну і в цілому надихає мене на пошуки сьогодні асортимент, хоча візуально так виглядає, що ніби все повністю барахло. Є дирочки, 100% Merino Wool, залишаю цей кардиган в'язаний. Жаль, звичайно, такі речі, можна їх реанімувати, нічого страшного від італійського мас-маркету. Коли потрібно, можна, звичайно, щось зробити. Це недорогий німецький бренд, але теж я вважаю, що він ближче до преміуму, тому що тут якість дуже хороша, і в цілому такі німецькі бренди досить непоганої якості. А цей бренд я знаходжу рідко, це Марія Річ, і він якби і є і в Канаді цей бренд, і є і в Швейцарії, тому я не можу розібратися, хто є хто. Так, а тут дизайнерський бренд, така сітчаста блуза, а це не натуральна тканина, але, тим не менше, це дорогий бренд Франсуаза Пентівіль, такий бельгійський дизайнер. Далі ще цікава знахідка від Hemisphere.
Хемісфір, бавовна і кашемір, люкс-сегмент тихої розкоші, заснований в 85-му році. Такі легесенькі котунці від кашеміру. Я думаю, що щіткою можна буде прибрати. Колекції весна-літо 2006. Теж не відкривається сторінка, просить зареєструватися, щоб відкрили і показали ціни, але сенсу немає мені реєструватися, не буду на цьому сайті замовляти одяг, коли я його купляю досить дешево. Останні дні завозу, так я собі ходжу, прогулююся. І коли я витягнула ось цю ковтинку, я не повірила своїм очам, і навіть по лейблу видно, що це бренд не просто так собі, ніякий не мас-маркет, це Еріка Каваліні. Всі колекції виготовляються в Італії. Ця марка позиціонує себе такою філософією кутюр, напівкутюр вони вважають, і ціни на їхньому офіційному сайті просто захмаруть 400 євро, 350 євро, навіть за 1000 євро є речі. Я вважаю, що це просто діамант сьогодні моїх знахідків. Еріка Каваліні взагалі дуже рідко попадається в секонді, тому що хто придбав, той не буде віддавати цю ковтинку, і вона в ідеальному стані, лише немає бокової бірочки зі складом, але відчуття було, що там є натуральний шовк. А я вже з таким азартом передивляюся речі, тому що я вже непоганих речей нахапала. І коли думаєш, що речі коштують 300 євро, наприклад, Еріка Каваліні, це сучасна модель, просто базова така кофточка-джемпер. Було ще багато речей від Еріна Щементо, це недорогий італійський бренд, але він же і не є таким дешевим, особливо на українських сайтах фірмового одягу, то там ціни досить високі. Тому треба дивитися. Було багато речей теж від італійського бренду Sisley. Це дуже якісний, хороший бренд. І теж речі є цікаві, але вони такі більш базові, більш такі стримані. Знову хороша знахідка – це Жерар Дарель, преміальний французький бренд. Теж люблю цей бренд. Верхня частина – це 100% льон і підкладка бавовна і поліестер. Теж подумаю, потрібне прання над біркою на комірі від носіння чуть-чуть є сліди. І Жерар Дарель продає свої речі теж по досить високих цінах. 400 євро, від 280 євро в цілому речі коштують, а жакети навіть і по 300-400 євро. Тобто теж така знахідка. Багато хто вважає, що Жерар Дарель – це люксовий бренд, а не преміум. Тому завжди можна посперечатися, люкс чи преміум. Теж люблю цей бренд, Опус. Така як валяна вовна. Спочатку мало вигляд, що дала усадку ця річ, але по рукавам видно, що ні. Витягнула від Madeline такий кардиган в'язаний легкої в'язки, такий глибокий чорний колір. У відео відображається, ніби він такий не глибокий, але насправді так. І коли я подивилася склад, то королівський склад. Шовк, бавовна і кашемір. Я вражена, я просто вражена. Немає котунців, базова річ, такий в'язаний кардиган від Madeline. І від німецького преміум, шовк, кашемір. Ах, мені сьогодні щастить, я вже взяла пару кашемірових речей і з шовком, і таких дизайнерських. І від бренду я теж люблю цей бренд, але ця ковтюлечка має котунці. От я буду думати, хоча вона така мінімалістична, стримана, але цього бренду якби теж під тихорозкіш одяг. Від Desigual тут іспанський, такими крикливими, кричущими принтами. Не все мені подобається. Я гортаю далі. Багато жакетів жіночих було, багато різних джемперів і багато що не увійшло у відео, тому що немає можливості знімати. Куртка, м'якесенька шкіра. Ну і це бренд Маш, французький.
дорогий преміальний бренд. Теж дехто каже, що це люкс бренд. Ну, це такий хороший і жирний преміум. Правда, якби відвернулися отак на рукавах манжети, лише це і трішки є потертості, м'якенька шкіра. Правда, невеликий розмір. Я подумаю про цю курточку косуху, тому що є потертості раз. І на манжетах отак вивернуті, ну там можна їх підшити, але це мене стримує. Чому так? Дорогий французький бренд, ціни теж 200-300 євро, і багато хто полює за цим брендом, багато хто любить і збирає собі гардероб саме від цього бренду. Є такі покупці, я знаю, на різних маркетплейсах, що вони там, наприклад, шукають від Маркейн. Коли заходиш на їхню сторінку покупок, то бачиш, що людина від якогось бренду просто в захваті. І від Навебуд, ось такий жіночий жакет в ідеальному стані. Теж ніби валяна вовна. Я взяла в руки і тактильно я впевнена, що тут є вовна і, можливо, є кашемір. Але, на жаль, бокова бірочка зрізана. Хоча 100% я впевнена, що тут є вовна і, можливо, навіть є такий невеликий відсоток кашеміру. Навебуд, швейцарський бренд, теж його люблю. Ще було цікаве пальто, базове, чорне, подовжене, непоганого крою, такого прямого. Погано видно бірку, що є вовна, прочитала, можливо, теж таке відчуття, що є кашемір. Далі від Calvin Klein жакет в розмірі 8. Це американський 8 розмір, і це не англійський маленький Calvin Klein, цікаві гузики, такий відтінок, якби Тіфані. Теж можна розглянути для покупки. Далі ще була ось така річ, оверсайз, такі плечі приспущені, дуже цікаво пошито по-сучасному на один гудзик, теж відчуття, що вовна. А коли я переклала, то в дійсності переклад показав, що верхня частина вовна, а кишеня якби поліестер, підкладка. Ну, це мас-маркет і шкірза. Подумала, можливо, мені ще пощастило з шкірою. Мій улюблений німецький бренд Штреneса, і це преміум лінійка Gabriela Strele, така дизайнерська вказана лінійка. Видно, що він дуже якісно пошитий, цей бренд без питань. Він шиє дуже якісно свій одяг, і верхня частина – це вовна. І від Gary Weber теж преміальний німецький бренд, але це поліестер. От Gary Weber може бути в колекціях і натуральний шовк, і кашемір, і може бути поліестер. А от бренд Штреneса і лінійка Gabriela Strele я ще поліестер не зустрічала. Є такі бренди, що вони принципово не шиють синтетичних тканин, а є люксові бренди, і навіть важкий люкс, які використовують у своїх колекціях синтетичні матеріали. Далі знову я поважаю цей бренд Tiger of Schweden, шведський бренд. Я його поважаю за якість, за матеріали, які використовує, за крій, такий продуманий, правильні лекала. Це 100% бавовна, і сорочка жіноча заважила неповних 8 гривень. Спідниця від Markane, слім, в'язана, такої машинної в'язки, така спідниця базова, нічого такого. З гумкою в поясі, ну, якби непогана Маркейн і таку, що будуть носити. Від Тахарі теж це преміальний бренд. Поліестер, віскоза, еластан, реен – це різновидність віскози. Далі каше. По-моєму, неправильно я вимовляю цей бренд, можу помилятися, але він теж відноситься до преміум лінійки. Тут така знахідка, що я була дуже здивована, це Амарт. Віссер, відомий нідерландський модельєр та скульптор, і навіть видно, що така дуже сучасна сукня. Це такий жіночий одяг, легкий кутюр, теж такий якби наполовину кутюр вважається, а на інших сайтах написано, що це дім моди і кутюр, тому теж важко сказати, але це реально модельєр, і речі продаються в бутіках, в столицях європейських. Ось така знахідка від Драйкорн, було багато сьогодні речей. Це теж хороший, преміальний такий, хороший, важкий преміум. Тут не важкий люкс, але можна вживати слово такий важкий преміум, тому що є преміальні бренди і такої собі якби якості. І від Бетті Барклей теж німецький бренд, і теж його поважаю за якість. І у нас в Львові
Хто не знає, зайшов на мій канал. Мене звати Надя, і я живу в Львові. Віскоза і поліамід. Ось така сукня, правда, невеликий розмір, вона коротка, але ще зберігся пояс сатиновий, і вона в ідеальному стані. І в Беті Барклей є у нас бутік у Львові, і ціни досить високі. Ще ось такий в'язаний кардиган. Каспар Давід. Преміум бренд німецький. Він такий затишний, м'якенький, такий оверсайз, букле, в'язаний. Цікаво ззаду етикетка. Два види є: вовни і альпака, і такий змішаний склад різний. Два види вовни, є альпака, м'якусінький, я не знаю, теж подумаю. Такий оверсайз, він дуже затишний на прохолодну погоду, просто супер. Пішла дивитися штани. А вже дещо я ще відклала, а як буде час, покажу у відео, що ще я відклала з таких хороших брендів. Ось такі червоні штани привернули мою увагу. Можна було би їх взяти, вони непогано пошиті, це просто мас-маркет, але я вже стільки сьогодні відклала, я точно не заберу багато, тому що не хочеться стільки набирати, але все ж таки я щось візьму і візьму найкращі перлинки, ідеальні просто я візьму перлинки, найкращі сьогодні знахідки. Я дуже рада, що я не пропустила сьогоднішній сеанс мого релаксу, моїх знахідок. Вінтажні штани, такі ніби і джинс, і ніби якби велюр. Це Італія. Я так розумію, що це вінтаж і дуже хороший італійський якийсь якісний бренд. Я так і не зрозуміла, що це за бренд. Теж не знаю, від Effiday. Це нідерландський, наскільки пам'ятаю, бренд. І ще були штани від Modison, швейцарський бренд преміум класу, теж такий жирний преміум, такий важкий преміум, постійно якісно пошиті речі, в складі льон, віскоза, еластан, білі жіночі штани, модель джинсів, так з кнопочками, але такі полегшені. І ще така футболка, легкий трикотаж від Drycorn, без дефектів, такий оверсайз, теж можна подумати, можна було б взяти, бо бренд не є дешевим. Знову Маркейн, сьогодні досить маркейнує, штани, бірочки зрізані зі складом, але я впевнена, що в складі є льон, декоровано такими елементами, квіти, так, такими аплікаціями. Маркейн Спорт лінія. Вони, жаль, що немає етикетки, немає зі складом, невисока посадка, але тут от хтось підвернув собі, підшив вручну з такими розрізками, теж треба думати. Так, далі. Від іспанського бренду цей бренд закінчив своє існування в 2022 році. Він належав до компанії Inditex, там де Zara, Massimo Dutti, Oysho. І цей бренд плавно в 2022 році перейшов в мережу Massimo Dutti. У Тарки була назва. Ще я знайшла ось такі штани від Hugo Boss, теж здивовано знахідкою. Вони в ідеальному стані, просто новенькі. Основна частина – це вовна легка. Вони прямого широкого крою, я їх вхопила, навіть не знімала спочатку, і вони заважили неповних 11 гривень. Ще був жакет від Люджо, теж, подумаю, має затяжечки, але незначні, треба його почистити. Тобто сьогодні дуже мені сподобалося шукати останній день і сукню від Маркейн. Я думаю, що я її візьму, тому що тут теж королівський склад. І я теж не вірю своїм очам, своєму щастю. В складі вовна, шовк натуральний і кашемір. А ось так. І мої знахідки сьогодні заважили 120 гривень. Всім до зустрічі!